На автошляху Дніпро-Гуляйполе Мелітополь демонтують дорожній міст, що з'єднує село та місто Пологи. Наразі майже закінчили зведення тимчасового об'їзного мосту. Рух транспорту відкриють вже за 2 тижні, кажуть у службі автомобільних доріг області. Наразі вже на завершальному етапі влаштування об'їзної дороги залишається вкласти шар асфальтобетону, приєднатися до існуючих підходів і облаштувати місця для безпечного проїзду руху по тимчасовому об'їзду. І все, буде переключатись рух з основного проїзду на тимчасовий. Об'їзний міст матиме 2 смуги руху. За словами будівельників, він витримає і легковий, і вантажний транспорт. Далі розпочнеться демонтаж основного дорожнього мосту. Цю споруду вже давно називали аварійною, тож її повністю розберуть. Експлуатаційний стан цієї споруди існуючий був незадовільний. Тому було прийнято рішення щодо необхідності проведення реконструкції на зазначеній штучній споруді. Повністю розбирання і влаштування нових опор з опиранням на буронабивні палі. Кожна опора буде спиратися по 4 буронабивні палі. Далі потім з монолітного бетону опора, ригель та монтаж балок прогонової будови, які, до речі, вже виготовлені. Завершити реконструкцію мосту планують наприкінці травня. Щодо вартості робіт, то наразі вирахували максимально. Втім, у службі автодоріг розраховують, що фінальна сума буде меншою. Загальна кошторисна вартість згідно з затвердженим проєктом складає 62 мільйони. Але наразі остаточна вартість буде менша, значно менша.